У 2000-му з отримання Путіним статусового президента РФ на Росії почалася нова епоха, тривалістю про яку навіть ніхто не здогадувався. Я йому на півгода дав фору спеціально. Його рейтинг зріс з 2% до 50%. Колишній помічник Собчака ще з часів агентури в Дрездені мріяв точно не про нудні економічні реформи чи соціальну політику одичалих. Його цікавив глобус, на якому він би міг гратися у пеніну дипломатію. Приблизно у той самий час в імперії Зачорноморській дорвався до влади інший сатрап, колись судимий Раджеп Таїп Ердоган. Шли руки, накладалися ембарго на помідори, збивалися літаки, пхалися ножі у спини, але мир, дружба, а з ними і жвачка все-таки настали завдяки трубі. Трубу прорвало. Директор ДБР нібито виконує вказівки керівника Офісу президента Андрія Богдана. Ні, не цю, трохи іншу, через яку Україна вже цьогоріч втратить транзиту на 15 мільярдів кубометрів. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і буде тупа, но... У 2008 році головний пенінівський Мокшанді пообіцяв, до 2020-го середня зарплата в РФ складатиме 2700 доларів. Росіяни житимуть у 100-метрових квартирах, а сама Росія нарешті стане світовим лідером у високих технологіях. І от 1 січня 2020-го росіяни прокинулися, заглянули в гаманці, поміряли свої конурки і давай високотехнологічно заливати кабіни не менш високотехнологічними рідинами. Бо ж якщо навіть обіцянки пені не збулися, привід для гордощів все одно є. І ще який. Крім веселощів, фейерверків та традиційних новорічних забав, новий 2020 рік приніс світу горе, біду і гіпотетичний початок Третьої світової війни. Але були в світі дві людини, яким на ці всі перипетії світової політики було абсолютно по барабану, бо вони танцювали. Це що таке? Це алегорія. Алегорія. Давньогрецькою іносказання або приповідь. Це спосіб двопланового художнього зображення, що ґрунтується на приховуванні реальних осіб, явищ і предметів під конкретними художніми образами з відповідними асоціаціями з характерними ознаками приховуваного. Алегорія ось цього. Президент Росії і Турції офіційно запустили в експлуатацію трубопровод «Турецький поток». Поворот символічного вентиля означає офіційний запуск трубопровода. Нарешті сталася подія тисячоліття. Турецькі брати зможуть отримувати найекологічніший, найчистіший і найдешевший газ від своїх російських братів. В одну мить забулося все. І збитий турками російський літак, ударом, який нам нанесли в спину, і роздавлені російськими тракторами турецькі помідори, і рознесені русо-туристо готельні номери в Кемері та Анталії. Залишилися лише мир, дружба і жвачка. Турція і Росія показують зовсім інші приклади. Примір взаємодії і співпраці на благо наших народів і народів всієї Європи, всього міра. Правда, виявився один нюанс. Судя по даним болгарського газотранспортного оператора, поки дві нитки газопровода, имеющие совокупную пропускную способность около 85 кубометров в сутки, загружены менее чем наполовину. Насправді все просто, бо ж подумати, кому в Туреччині з її кліматом потрібен російський газ, та ще й в таких промислових масштабах. Логічно. Неправда. Логічно, ще й як. Тому і газогін насправді не газогін, а дещо інше, не менш стратегічне – водкопровід. Ви що, з ума сошли, що ли? Аж ніяк, бо Путін сам сказав, буде захищати інтереси росіян в усьому світі, де б вони не були. А головний інтерес руського чоловіка який? Скоро жрат і наркотики. Ну, трішки не те. Тому тепер русо-туристо в мусульманській Туреччині без стратегічного продукту не залишаться ніколи. Дід постарався.
Король Мокшандії неодноразово налягав на спиртне, нагребував німецьким пивом, хизувався анексованим вином Берлусконі, піднімав келих з ополченцями в Дагестані. Русской традиції підняти этот бокал і випити за пам'ять тих, хто погиб. З Марадонною Пеле та закадичним другом Інфантіно перехиляв шампанське. Висновок. Звик вирішувати питання перевірним методом. І на цей самий спосіб, себто на стакан, тепер вирішив підсадити балтійські країни. Керсті Кальюлайт дуже любить подарунки. Недарма президент Естонії подарували велосипед Володимиру Зеленському. Та цього разу вже вона отримувала презенти. Щепа, каже, святкувала своє 50-річчя. Росіяни над сюрпризом довго не думали, бо вирішили подарувати. Шампанського! Але Кальюлайт заговорила устами Могилевської. Я кажу. Президент Естонії вернула подаренную посольством РФ бутилку шампанського із Крима. По-друге, за президенткою Естонії притаманних російських звичок не помічали. По-третє, це могло бути щось таке. Не п'єш алкоголь, так де ви п'єте. Ну а по-перше, негоже брати подарунок з вкрадених виноградників. Тим паче всім відомо, що було у пляшці. І все мало закінчитись, якщо не так, як з Литвиненком, то принаймні, як зі скрипалями. Тільки на російський прийом уже не клюють. Від напої відмовлявся і Вселенський патріарх Варфоломей, і колишня головна дипломатка Євросоюзу Федеріка Могеріні. Тепер президентка Естонії не клюнула на наживку. Навіщо був замах Путіну, теж нібито очевидно. Естонія обвинила Росію в анексії 5% країни. А тепер Путін хоче всю Прибалтику заграбастити. Та ймовірно, навіть не це головна причина отруєння. Раніше російський президент говорив таке. Якщо ми будемо чекати чудес від золотої рибки, то ми можемо оказатися, як в сказці Пушкіна, у розбитого корита, в кінці кінців. Лучше працювати, засучив рукава самим. Тільки от є цар Мідас, який перетворював усе на золото. А є Пу, який виявився антимідасом. Бо до чого він не торкається, все перетворюється явно не на золоту субстанцію. Тому єдина надія все ж на золоту рибку. А де така водиться? Правильно, в Прибалтиці. Тому Путін готовий на все, аби її вполювати. Ну, щоб не лишатись у розбитому кориті. Упродовж 17-го та 18-го років у Фінляндії виплачували безумовний базовий дохід. Про що йшлося? Кільком тисячам громадянам просто так, безвозмездно, дарма видавали щомісяця по 560 євро. Згодом експеримент вирішили згорнути. Він не покращив ситуацію з безробіттям. У Швейцарії взагалі проводили референдум, чи платити громадянам гроші просто так. Пропонували виплачувати кожному мешканцю по 2,5 тисячі доларів. Але 78% проголосували проти. На Росії ж, звісно, двома руками за. Тут так люблять халяви, що готові за неї хоч битися, хоч принижуватися. І нема у цій країні більшого багатства, ніж русський чоловік. Може, десь не настільки заможний чи не настільки освічений, але є в ньому якась потаємна сила та дивовижні гордість і самоповага. Або нема. Це Володимир Жириновський, і він у серці великої держави на Красній площі роздає подачки громадянам РФ, принагідно розбиваючи на категорії. Діти, інваліди, сироти, як ж кушні ми живемо? Так-так, депутат щойно обізвав людей кріпаками та холопами. Ви не смієтеся? Не смішно? Не поняли, да? Це Росія! І здавалося, будь-кому, хто образить росіянина, готують страшну кару. Впасть йому треба було ці гроші! В саму глотку! Але ні, інваліди, кріпаки та холопи із задоволенням беруть гроші в баріна. Долар, долар, долар!
грязная зеленая бумажка. Бо долар може і брудний папірець, а 16 доларів або 1000 рублів, оскільки роздавав жирік, то зовсім інша справа. Атракціон неслиханої щедрості! А якби по 5 тисяч давав, то може б і з лопати брали і черевики цілували. Вони будуть на четвереньках ползати, а ми на них плювати. Зачем? Удовольствие получать. З одного боку, Вольфович знову підіграв Кремлю. Тепер Путін має відеодоказ. От він, рівень життя, який підвищується. Можна хоч нові податки, хоч пенсійний вік піднімати. А головне, що люди якби й не проти бути кріпаками. Жириновский заявил, что от слова «холоп» произошло другое русское слово – «хлопцы», которое обозначает молодых ребят – безработных, бедных и бесправных. Тому тепер хлопці повинні звикнутися з думкою, що тепер вони холопи. А згодом підписують відповідний документ і справу зроблено. По 16 доларів за голову. Вигідно, як не крути. Підловити свою масну і разом з нами розжигайте у повідомленнях на нашу електронну пошту Кремлін@Авісті.Укрнет. Це був Юр Гаврищак і Авісті Кремля.